Запрошую за пара. Тисячу доріг. На дрібні медалі запихала Олія. Хлопчик, сидіть. Хлопчик, викладывайся. О, викладывайся. Право-лево. Право. Оба, право-лево. Пятки. За пятки сядь. На пятки. Оба, оба, оба. Закінчили змагання на другому майданчику. Увага, закінчили змагання на другому майданчику. Завтра початок продовження змагання. І коли групи 2006-го, 2003-й, 2005-й, Конечно. Он уже не распадает. Я успею.